Всім доброго дня. Сьогодні в нашому театрі буде унікальна подія. Це вперше. Ми зробимо спільну мистецьку акцію з художниками міста. Ми дуже вдячні всім. Вражаючі образи, таку назву має акція. Актори театру імені Марка Кропивницького позують для художників. В архівах майже не залишилося навіть фотографій або відео самих вистав, немає в театрі. Є, але дуже в малій кількості. Тому ми вирішили таким чином людей, які зараз творять історію цього театру, залишити на віки. Але за цим наміром, каже директор, є ще і побутова потреба. Після того, як ми зробили ремонти на службовій частині, стіни покрасили, вони дуже гарні, але пусті. І ми вирішили, що там мають бути не фотографії наших акторів, а саме такі мальовані портрети. Ідея сподобалась музею мистецтв. Музей мистецтв завжди підтримує ініціативи мистецькі, тим більше наших партнерів. Театр, який захотів зробити дуже гарну справу, прикрасити своє приміщення справжньою витвір мистецтва, творами мистецтва, які б, авторами яких були б місцеві художники. І ми вирішили в цьому допомогти. Сьогодні у нас буде такий своєрідний театральний пленер, який завершиться, я думаю, буде по завершенню багато робіт, які прикрашатимуть цю мельпомену. Працівники музею залучили до акції 12 місцевих художників, розповіла заступниця директора музею Ганна Осіпова. Це буде певний виклик для них. Не всі працюють маслом, деякі працюють олівцем. Це і графіки, і живописці. Тому, я думаю, буде тим більше цікавіше знати результати, які з'являться після проведення цього пленеру. Всього 10 персонажів приготували театрали для цієї акції. Ми побачимо перше – це Наталка Полтавка. Перша вистава нашого театру буде образ «Сорочинський ярмарок», у нас буде «Чорт», у нас буде «Ніч семи покривал», у нас буде «За двома зайцями» Проня Прокопівна, у нас буде вистава «Моїй мамі 100 років», актриса, яка грає в цій виставі актрису, от буде цей образ. У нас буде панночка і в нас буде ханума. Володимир Відаш, актор театру, грає князя Вано в виставі «Ханума». Донині портретів нема, тому одразу ж підтримав ідею. Для мене це вперше, це певний досвід, і, ну, доволі цікаво, побачимо, що з цього вийде. Цей результат залежить від Ольги Краснопольської, художниці, яка радіє, що пише портрет саме цього персонажа. І, зокрема, є учасницею акції. Я коли дізналася, що будуть в костюмах різних спектаклів, я прям дуже захотіла, щоб саме з Ханумою мені образ попався. Яскравий, цікавий, є де розігнатися. Тут є можливість написати не просто портрет, а ще й самовиразитися при цьому. Побачити своє бачення образу. Причому я сподіваюся, що князь Ванно, сподіваюся, на нього не образиться. На цей образ, який вийде. Захоплена подією і акторка театру Інна Дорошенко. Сьогодні вона в образі Проні Прокопівни з вистави «За двома зайцями», роль котрої грає вже майже 10 років. Ідею появи портрету однієї з її улюблених персонажів актриса підтримала одразу. Також говорить, що ця акція вперше зібрала акторів різних спектаклів разом. Побачити дуже багато своїх колег одночасно в різних костюмах. Ну, ми ж всі там зайняті в одній виставі, да? Різні костюми, а тут з різних вистав ми всі разом. Це так якось надихає. Мені це цікаво. Кропивницький художник Анатолій Кімнатний каже, що раніше практикував написання портретів, але такий художньо-театральний експеримент в його творчому житті вперше. Сьогодні нам театр, колеги з театру пропонують яскраві образи, а насправді портрет і ще й в якомусь такому цікавому образі театральному. Це велика рідкість, коли така можливість випадає. В холі театру митці мали 2 години на розробку заготівель портретів. Через місяць усі роботи будуть представлені на фейсбук-сторінці театру, де методом голосування обереться переможець. В голосуванні можуть брати участь усі бажаючі. Портрети ж займуть своє почесне місце в приміщенні театру. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне, новини, Кропивницький.